Я вас вітаю. Напевно, вже пройшов ефір, не ведаю, ці все буде добре ісці, тому що я ще тут усе у тестовому режимі, тому пробачте, коли є некоторые нема затримок, і я так сподіваюся, що є губи. Зараз я погляжу його, послухаю трохи собі. Ось, долучайтеся до нашого ефіру. Я вас чекаю. Ой, вітаю, Гарфілд. Вельми приємно. Ти сьогодні у мене перший. Вітаю, вітаю. Трошки збираємося. Сьогодні у мене є повідомлення до вас. І я б хотіла звернутися, і, напевно, ви вже здогадалися, об ким я сьогодні буду розмовляти. Зараз я собі зроблю так технічно, щоб мені було зручно бачити чат. Я сьогодні бачу вас не про телефон, нарешті, а про основну свою сторонку у YouTube. Тому я сподіваюся, все буде добре. Так, це чат, все добре. Так, і сьогодні пойдемо, звичайно, у чат-рулетку, звісно, як без яє. Тому зараз ми її трошки... Зараз дам тобі телефон. Йоночка, вітаю. Олеже, вітаю. Зараз у мене тут технічно ще. Діти мої, діти, куди їх подіти? Так, я себе, на жаль, не бачу. Так, сьогодні ходимо по чат-рулетці, зайду у Білорусь, тому що у нас, новини такі. Звичайно, ми про свою хворобу розмовляємо. Зараз трошки з вами порозмовляю у чатику. І почекаємо, поки підтягнуться остатні, і пойдемо. І сьогодні у нас буде дзвонок. Ми сьогодні будемо дзвонити пригожому чоловіку і вельми доброму. І це мій сябр, і мені здається, що це таке моє вельми моцне натхнення. Оксаночко, вітаю. Артем, вітаю. Ще не спите? А чого спите? Слухайте, ви, напевно, білоруською буду розмовляти, ви в огулі не працюєте, я розумію, я приїхала, прибрала, приготувала їжу і скорее до вас, тому що є новини, є події. Ви відпочиваєте, і ви стомилися. Це несправедливо, як сказали б інші. Леон, вітаю. Я навіть веду, хто це. Але це буде наша таємниця. Так, а скажіть, коли ласка, мені як гук? Відео, мені здається, добре все тут відбувається, все. Так, вітаньки. Ми бачимо, що сьогодні я з Олександром Безпалим. Я нагадую, я зробила собі на сторонці донати, тому, коли ласка, ми сьогодні присвятимо цей стрім моєму герою, якого я обрала. І, звісно, я б хотіла, щоб у його від нас так само була допомога і з моєго боку, і з боку моїх сябров, і людей, які його відають, звичайно. Тому я б хотіла, щоб ми разом робили цю добру справу. Так, я зараз спробую трансляцію прибрати, щоб вона мені не мішала, і я не згубила чат у той же час. Ні, все добре. Мені здається, усе добре, але, на жаль, не бачу себе, це таке. Я трошки прихворила сама, але це не коронавірус, тому апчхі. Олечка, вітаю. Вельми приємно. Так, ну що, ми збільшого зібрались з вами. Я, мабуть, почну, тому що, мені здається, вже так... Я технічно трохи обмежована, тому що у мене діти одобрали телефон, і я не бачу, на жаль, скільки вас у чаті, тому просто буду використовувати звичайний чат YouTube, з вами розмовляти, я вас добре бачу. Сьогодні, нарешті, я це зробила, не глядячи на те, що я дівчинка, я все зробила сама, амаль. Ну, і ще некоторые мені допомогли, звісно, наші сябри. Ось, тому... Все добре. Подвисаю, да? Альбо не подвисаю. Ой, це техніка на грані фола просто. Ну, все добре.
Чаму я сёння вырашыла прысвяціць свой стрым Александру Беспаламу, і я Олег Улянський 7. А 7 це я виглядаю на 7, альбо гэта гук на 7? Калі ласка, паясніце мне. А то гэта ж такое, ведаеце. 8. Хто більш? Робимо ставки. Ну, добре, що не з літери П почали, тому що мене б, напевно, гэта образило. Трошки. Повернемся до основной темы моего стрима сённяшняга. Ён будзе прысвечаны Александру Беспаламу. Зараз я поясню, чаму. Тому що я вельмі хотела давно гэта зрабіць, але у мяне, як заўсёды, нічога не атрымвалася, у мяне все вылетало. Вы самі бачылі, як я тут спрабавала неяк усё гэта тэхнічна наладзіць, але зноў-такі дапамаглі мае дзеткі. Дзякуй ім шчыра за тое, што яны знеслі мне проста ўсе праграмы ў кампутары і пакінулі выключна тыя, якія проста не даюць ніякіх збояў у чаце 8. Шчыры дзякуй, Васіль Сокач. Я, прабачце, не здагадалася, дзяўчынка. То бок тэхнічна зараз ужо можна рабіць стрымы. Я спрабую пайсці па ўкраіне, учора не атрымалася, на жаль, але, мабыць, там з чат-рулеткай не зовсім все добра учора адбывалася, таму я спачатку пайду па ўкраіне. Я у людзей буду пытаць, ці ведаюць яны, хто такі Александр Беспалы, і так рухацца будзем у гэтую тэматыку, таму што для мяне прыватна Александр, і я спадзяюся, што ён на мяне не абразіцца за гэты стрым. Я ў яго не спытала, ці магу так зрабіць, але калі Александр зробіць прыватны стрым для мяне, я буду проста вельмі здзівована. Але у яго ёсць такія рэчы, яны носяць жаночае імя, але, на жаль, я не пабачыла сярод іх свайго, таму вось так. Ёсць што прапанаваць. Ой, шчыры дзякуй, Олечка. Вось, чаму звярнула ўвагу на Александра давно? Я не магу сказаць, што я яго гляджу пастаянна, таму што я чалавек далёкі ад гэтай усёй ваеннай тэматыкі, і яна мне, увогуле не зразумела. Дімон, вітаю, шчыры дзякуй табе. Але я, як дзяўчынка, разумею, што гэта чалавек, які кожны дзень ратуе жыццё хлопцаў, якія знаходзяцца зараз у зоне вельмі небяспечнай. Гэта лінія размежавання, альбо серая зона, альбо іншая, я не ведаю, там зона разведзення. Гэта ваенная тэматыка, я туды далёка не лезу, таму што мне вельмі складана гэта ўсё спрымаць, але ён праз сваю працу ратуе жыццё ў прамым сэнсе гэтага ўсяго, і я вельмі хачу яго падтрымаць, таму што я некаторы час назад даведалася праз СМІ афіцыйнае, што Александр працуе выключна за тыя кошты, якія ён мае. У яго вельмі складаная сітуацыя, і у яго з'явіліся некаторыя праблемы. Я не буду зараз абмяркоўваць, якім чынам яны сталіся, таму што, мне здаецца, гэта не вельмі мая справа, лезці ў чужыя справы, чаму так адбылося, як так адбылося. Але у выніку таго, што ён робіць, я разумею, што ён такую дапусціў сітуацыю не таму, што ён дзесьці прагуляў, дзесьці праспаўся. Не, ён усе свае кошты ўкладае ў тэхніку, якая ратуе жыццё нашых хлопцаў у зоне канфлікту умоўнага, тых хлопцаў, якія зараз знаходзяцца на вайне. У тым ліку там знаходзіцца для мяне вельмі родны чалавек зараз, і дзесьці я сэрцам разумею, што, мабыць, іменна яго штука, яна надае мне мажлівасць на сёння размаўляць з чалавекам, якога я вельмі люблю і шаную. Гэта мой брат, і я вельмі спадзяюся, што такіх жанчын, якія чуюць людзей, якіх яны любяць, будзе з дапамогай Александра больш, таму што ён ратуе нашыя сардэчкі. Таму ад сябе прыватна я кажу яму шчыры дзякуй за вашу працу.
і ми долучаемся до проектаў і будзем спрабаваць таксама дапамагаць. Я вельмі спадзяюся, што мы сёння для яго сможам праз данаты сабраць нейкую дапамогу. Няхай яна будзе не супер вялікая, як іншыя собіраюць блогеры, але ну і я не блогер, самі ж разумееце. Таму вось такі вынік. Сёння яшчэ паразмаўляем пра Александра. Я спадзяюся, што я поймаю свайго кума. Трэба яму напісаць, я яму яшчэ не пісала, што я хачу з ім паразмаўляць, але гэта будзе сюрпрайз, як заўсёды. Але кум можа далучыцца да мяне ў чат-рулетцы, мне здаецца, гэтага не адбудзецца, але тым не менш. Так, містер Пахощі, супер, дзякую. Борисполь, вітаю. Вітаю. Мне вельмі прыемна бачыць сваіх украінскіх сяброў. Вельмі. І тым больш, што мне іх так багата стала. Так, ну што, я абрала зараз Украіну, я спрабую пайсці па украінскай зямлі, размаўляць з украінцамі, размаўляць буду двума мовамі, ўсё залежыць ад сітуацыі, вы ведаеце. Таму спытаю у іх, ці ведаюць яны, хто ёсць Александр, што ён робіць, таму што, ну, Леся гэта круто, насправді. Я сёння глядзела пра яго інфармацыю, ён малайчынка проста. Вось гэта сапраўдны сын Украіны, гэта сапраўдны сын сваёй зямлі, ён у прамым сэнсе здымае з сябе астатнюю рубаху, каб дапамагчы, каб уратаваць жыццё нашых братоў, жыццё нашых грамадзян. Таму, Александр, ад мяне да вас шчырая павага, шана і ўсе лепшыя асацыяцыі з гэтымі словамі. Я вас вельмі паважаю і я вам жадаю моцнага здароўя і доўгіх лет вашай працы, такой прадуктыўнай, якую вы зараз робіце. Гэта вельмі важліва для нас. І мяне у тым ліку. Хелена Беспалова, картка заблокірована прыват, і він мае відкрити на банку. Так, я бачила яго звернення, тому, ну, скажем так, я збіраю донат на одну картку, і далі гэты донат, ён, ну, я не рашаю, колькі каму ідзе. Разумееце, гэта гісторыя, я сёння буду размаўляць з чалавекам, які узяў на сябе гэтую справу, і, мабыць, ён захоча распавесці, як гэта ўсё адбываецца. То бок я накіроўваю грошы, якія мы сабралі, і сённяшні донат, просто я іх буду бачыць. І сёння стрым, так, ён выключна для Александра, але увогуле мы збіраем кошты, і наступныя стрымы, калі будуць паступаць донаты, яны таксама будуць для Александра, я ведаю, таму, ну, такого падзела няма, што яму столькі, а іншаму столькі у мяне. То бок гэта не моя справа, я абсалютна на 100% давяраю чалавеку, якому я накіроўваць буду гэтыя грошы, і у мяне проста, ну, не павернецца нічога, каб спытаць, як ён іх падзяліў. Ну, насправдзе, гэта... Ён ведае, як гэта зрабіць, ён ведае, каму колькі трэба, і ён займаецца гэтым пытаннем не адзін год, і, ну, тут мне лезть незручна проста, з сваімі 5 копейкамі, таму я проста... дапамагаю, як магу. Учора мы сабралі нарэшце 160 гривень. Мне вельмі было прыемна пабачыць ваши звернення і ваши паведамленні. І вось невялічкую суму мы ўжо з вами сабралі. Мне вельмі гэта прыемна. Так, ну што, ідём па Украіне. Потым звернемся да каранавірусу. Не хачу з яго пачынаць, таму што у нас тут гвалт, як заўсёды. Трошкі потым да яго звернемся. Михайло в чаті. Олександр, вітаю. Артемчик, вітаю. Я знаю, що я веду, що ти на мене образишся, коли я тебе не побачу. Андрій Бученко, моя повага, шана до вас. Вітаю, вітаю. Слава Україні і живе Білорусь. Але ми ще не кажемо один одному до побачення. Йдемо у чат-рулетку. Так, зараз обираю Україну. Я сподіваюся, що я попаду в Україну, а не у іншу Україну. Вже починаються затики. Україна. Так, ладно, спробуємо. Спробуємо. Я веду, що відомі блогери зараз
у рулетці, тому, мабуть, нам пощастить, і ми побачимо нікі знайомі твари. Разом з силою, так. Вітаю! Привет. А ви откуль? А ты откуда? Я з Білорусі. Мы с Минска. А, ви Мінські. Все ж таки сьогодні Білорусь. Ну добре. Як ваші справи? Як ви ставитеся до ситуації, яка зараз відбувається у Білорусі? Вообще похуй. Вообще похуй. Настолько, что Ви зараз я- у прямому ефірі, і ваше щастя, що я вас тримаю під шторкою, і ваші твари ніхто не бачить. Любіть Да? один одного до побачення. Я недостойна, як їх показувати. Так, у мене Білорусь, хоча я обирала Україну, і я не розумію, в чим справа. Зараз поспробую ще раз обрати Україну. Вчора я ходила до росіянців, усе було добре. А тут нечто у мене збивається. Так, пробачте. Я не ведаю чому. Тому що, ну так. То есть я обираю Україну, але я все одно йду у Білорусь. Не ведаю чому. Ай. Вітаю. І пішов. Я коли кажу вітаю, усі роблять квадратне очі. Вітаю. Ось. Я на мене просто зливаюсь постійно. А нарешті треба ще VPN ставити. Ось. Стоп. Я не бачу донат. Сябри, пробачте мені, я не бачу донат. Зараз я його трошки поширю, щоб ми бачили донат. На добру справу. Ішов москаль по приліску, шукав собі пригоду. Світіло з неба сонечко, прекрасна погода. Аж раптом засвистіло і здрогнулась земля. Болванка прилетіла молодого москаля. Я зараз, можу тільки здогадатися, хто це. Давайте на мене просто. Ось ви бачите, коронавірус. Щиро дякую, коронавірус, за таке пригоже повідомлення. Мені здається, затримка з гуком йде, або щось я не ведаю чому. Що таке? Так, напевно, затримка з гуком йде. Вітаю! Штось мені сьогодні не щастить, тому що, мені здається, білоруси одні у чаті. Хто ходить по Білорусі? Щиро дякую. Я, мабуть, дренно прочитала, але у мене такі маленькі букви були. Я покуль настроїла все, покуль побачила, покуль розібрала. Але я потім перечитаю ще раз. А, сегодня ж понедельник. Сегодня ж... Вика, ты что ли? Оу, вітаю. Бля, это стримерша, я ебал в рот не разговаривать. Чё, ну подожди, давай. Нічого Давай сюди, я. собі. Сюда. Ось гэта повага. Давай. А чому ви Я со мною не не хочете понимаю. розмовляти? Ну, русскую, ну... Не, хотим. А уже хотите? Нікі, ви не постоянные. Як ваші справи? Ви Окей. откуда? У меня губы не шевелятся. С Бреста. Не, подожди, мы... Я хочу, чтобы мы на русском разговаривали. Может на русском разговаривать? Нет, ты ж Беларусь. Ні, я не розмовляю Просто сами російською. какой. Росіянською не розмовляю. А? Ну так все, ну... Тихо, да. Путин! Мой президент! Чого? Будущий! Потому что я хочу, чтобы он был моим президентом. А ви з Білорусі? Все, нахуй. Да. Да. Ну и что дальше? Фамилия? Не отчество. Год рождения. Ви у мене спитали зараз?
Ну. Да, да. Слухайте, знаю. такі кльові Це чуваки комітет там сидите, називається. мені подобається. Ви білоруси дійсно, або ви з росіянської території приїхали і будете мені розповідати, як я повинна жити на родній землі. Такі перці Ім'я, крутые. фамілія, Ну, возраст розповідайте мені. Это позиция вот эта, это вот эти Мгм. митинги, которые устраивают. О, ви мене два ведаєте, це чоловіка. добре. Ну розповідайте мені, колаборанти, як ви ставитеся до родної землі. Бля, что ты делаешь? Я просто хочу, чтобы она стала русской. Навошта? Потому что Россия — это Россия. І все на Вся гэтым. земля, весь земной шар принадлежит Путину. Славься, Россия. Путин, обнуляй! Славься, Россия! Молодці. Коротше кажучи, у вас ну, повний вибух мозгу, я гляжу. Байден. Еще раз. Ви ведаєте, що існує 361 стаття Кодексу кримінального за зраду державі? И что Давай, там? бля, завтра. Я завтра жду Следственный комитет у себя под дверью. Хорошо, давай. Окей. Запам'ятайте гэтыя твары, тому що і по їх плаче 361 стаття, сябри. Чао! Она сейчас стримит, блядь, там на Дубае. Ник. Коллаборанты. Я вам устрою. Мне ж я по Беларусі хожу, мне треба неяк змяніць на Україну, а я не ведаю, як гэта зрабіць. Напэўна, потым... Не, з дзецьмі я не размаўляю. Я паблытала, слухайце, я паблытала, шторку пыталась зняць, і клікала на донат. Я думаю, што мне штора не прыбіраецца? Але да гэтага трэба звыкнуць проста. Вітаю. Привіт. А ви з Білорусі? Ні, з України. О, Україна, вітаю, я вас так довго шукала. А в мене Білорусь видає і видає. Розумієте, з колаборантами маю спілкуватись за вас. Я вас Ага. щиро вітаю. Як ваші справи? Та так, помаленьку. Як ви з коронавірусом справляєтесь? Чим? І пайшлі. Ось так, поймали і пайшлі. Ну, гэта ўжо добра, што я хоць з кімсьці празмаўляла з Украіны. То бок у мяне працуе рулетка не зовсім добра, але працуе. Всім привіт, Хелен, що з екраном? А я не знаю, що в мене з екраном, пробачте. Зараз хвилинку, Мне треба поглядеть у телефон. Саша, поверни мне, пожалуйста, телефон, у меня что с трансляцией. Пробачте, у меня просто технічно нічого не отрывается, я не ведаю, що у мене за... Зараз погляжу. Що з екраном? Ну, має бути все гаразд, я дивилась, трансляція йшла. Мабуть, трохи тормоза є, але я не знаю, мені здається, це з-за чата YouTube. Мабуть. А мабуть і ні. Зараз хвилинку я погляжу. Чи йде у мене трансляція? Не, йде трансляція. Що ви мене пужаєте? Все добре з екраном. Що я, ну зараз приберу трошки шторку. Я маленька, я зрозуміла, добре. Ну, я ж не блогер, пан Василь, ну ви ж ведаєте, ну що ви до мене чіпляєтеся? Зараз приберуся. Ой, не кажите, такі Але добре, що яны мяне, ведаеце, самае клёвае, што яны мяне пазналі. Гэта поспех, таму што яны ж не баяцца ні чорту не ладану, разумееце? Так, зараз я ўсё зраблю тэхнічна. Пробачце, ну я ж кажу, я ж не блогер. Что вы от меня хотите? Угу. Гэта трэба, я зразумела, гэта трэба мне трошки расцягнуць. Вось тут.
Ну я ще учусь, ну що зробити? Я зараз собі, мені здається, вимкну просто. Так, добре? Напишіть мені, коли ласка. Щиро дякую, все, я замикаю. А то я зараз знову нечто накручу, наворочу і буде знову ніяка фігня. Я ж собі веду, я зараз і трансляцію покину з моїми маніпуляціями. Так, ну що, йдемо далі. Я обрала Україну, але у мене проскакує Білорусь, тому будемо зараз питати, хто і що. Хто откуль? Хто откуль? Пан Василь, вітаю. Я вам буду дзвонити, але трошки пізніше, тому що мені дитя забрав телефон і мені його просто треба відвоювати зараз. Ми тільки що розмовляли з колаборантами. Вітаю. Привет. А ви откуль? Мы Беларусь. Я не чую вас зовсім. У вас нечто з мікрофоном. Ясно. Щиро дякую, пан Василь. Я дуже сподіваюся, що ми зможемо. Я вже там трошки сьогодні мені капнула. Коронавірус вже допомог трошки мені. І вам, і. Пробачте, здесь мені розмовляю. Це був комплімент зараз. Ніякий капець. На мене глядіть. Вітаю. Здравствуйте. А ви откуль? Як вас звати? У мене все добре. Чи можу я прибрати штору, тому що ви зараз під шторою у прямому ефірі? Альбо вас нельзя Вас. показувати. Вас плохо слышно. Мене дрено чуть? Ну, давайте я трошки ближе до вас стану. А так, лепше? Трохи лепш, да. Ви з Білорусі, я так розумію. Я зрозуміла. Йдемо далі. Ён сидить у нейкой форме, я не ведаю, что это такое. А чему мне обирается Беларусь? Коронавирус, так, это мой поклонник. Але я никому не скажу об этом. Приватно ми. Я б ще звернулась до вас, пан Василь, ви мені трошки... О! Привіт. О! Вітаю! Вітаю. І завис. Альбо это я зависла. Вітаю вас. Я зависла. Що там білоруси живуть, як живуть, як А ви Давай. повнолітні, тому що А мені ж ви зараз. повнолітні, тому що мені що зараз? Що ви там пиздите, дамо? А ви українці? Не так? пизділа ваша рожа, нахуй вона не була Українці. похожа. Я зрозуміла. Так, мені треба прибрати гук. Подпишитесь на 30. О, колаборанти. Привет. Вітаю. Ты на белорусском разговариваешь? Ну, звичайно так. Еще раз. Звичайно так. А ты откуда? З Мінську. С Минска? Так. Или чисто на белорусском разговариваешь? Ты можешь учить белорусского, нет? Ні. Я просто звичайна білоруска. Ну просто странно, да, чтобы люди на Минске, живя, разговаривали на белорусском. Ну, насправді нас багато хто розмовляє на білоруській мові. Я ще ліпш казати білоруською мовою. Еще раз. Я кажу, ви фоніте вельми сильно, і я себе чую, мені незручно з вами розмовляти трошки. Приберіть трохи губ, коли ласка. Да я сейчас с мобильным устройством. Я не знаю, зрозумела. как поменьше звук сделать или что там. Ну, будемо фоніти тоді. А ви откуль? Мы тоже с Минска. О, Мінське. А чому ви тоді здивовані, що я розмовляю Да. білоруською?
потому что в Минске в основном все разговаривают на русском. Ну, не треба казати агульно. Ну. У мене суполка амаль уся розмовляє білоруською мовою. Ну, ясно. Як ви Потім. ставитеся до ситуації у Білорусі, яка дотичиться коронавірусу? Что еще раз? По коронавірусу сьогодні хожу, спитаю людей, як вони ставляться. 81 чоловік захворювань. Ну я в курсе, да, что 81 человек больны. Так. А это даже и не достоверная информация. Потому что Почему? наши СМИ в основном под, ну, сами знаете под ком. Ну, звичайно. Але ну, ми ж можемо опиратися виключно на заяви, які дає Мінохорони здоров'я, розумієте? Тому покуль 81. У вас, наверное, интернет плохой или нет? Напевно, у мене так, є некоторая затримка, тому що у мене Как вас зовут? Це не має ніякого значення. Я хотела бы вас спитати, як ви ставитеся до ситуації в Білорусі. Що ви робите для того, щоб не Чим ви захворіли займаєтесь? люди, які знаходяться поруч з вами? Слава Україні! Жива Білорусь! Слава героям України! Щиро дякую, Олеже. Вас очень плохо слышно, девушка. Я зрозуміла, добре, я Чтобы пойду. узнать ваше имя. Яно настільки известная, що у мене навіть спитати його, ну, вельми вже соромно. Я відомий білоруський блогер, одна з жінчин-блогерів, яка веде політичні стріми. Пошукайте в інтернеті, знайдете. Слухайте, я не веду, мені затримка, напевно, тому що я все ж таки у чаті з вами у YouTube. І напишіть мені, коли ласка, покуль усе я тут припинила, ці є нормальна трансляція, ці є затримка, тому що ну, мені ніяк незручно так. Я бачу ваш чат добре, але коли є тормоза, я заберу просто телефон у дитяті. Мінський тупак. Ну, нечто такое. Не, я не тупак, я просто, я за телефоном меня не чув. І в этом була проблема. 24 березня на Львівщині оголошують надзвичайну ситуацію. А не тільки на Львівщині, в Тернополі дуже складна ситуація, я знаю. Там також ввели режим цього чрезвичайного стану, і там дуже погана ситуація. Я сьогодні з тьотю хотіла поспілкуватись, але в мене сьогодні не трималася, але обов'язково сьогодні їй зазвоню, спитаю, що відбувається в Тернополі, і обов'язково вам розповіду наступного разу. Так, ну що, спробуємо тоді. Коли нема затримки, тоді добре, пойдемо. Слухайте, я не могу. Навошта? Ну ладно. Это такое питание. О, Господи, ты, Божечки, ты мой, помилуй мою душу во имя Отца. Вам треба йти у Москву, там хресні ходи. Слухайте, вони так раді мене бачать. Приємно. Так, Україна. А у мене так, я бачу, вона мені перемикає Білорусь і Україну. Привет. Вітаю. Україна бачу. Як ваші справи? Чего? Як ваші справи? Ви не розумієте українську мову? Розуміємо, связь слаба. Зв'язок поганий. Ви мене погано чуєте або що? Плохо слышим. Я зрозуміла вас. Угу. На том конце проводу мені дрона чуть, хоча у мене виставлено все добре. Не ведаю, ну зараз ближе я до вас стану, коли так.
Добре, що у мене машина, яка рухається. Я б не ведала, що робити з стаціонару. Так, я ведаю, що треба навушники мець, але гэта у нашай сям'і чамусьці самая расходная стаття, тому що я їх купляю по 10 штук на місяць, і яны ўсе зламатыя. Мае дзеці іх знішчваюць яшчэ хутчэй, чым я паспяваю іх купляць. Беларусь потым. У Іспанію. Слухайте, мне здаецца, што я хожу по свету. Фінляндія. Хоча дію. Вітаю! Вітаю. Зрозуміло. А мне здаецца, ён потым зробіць мою фотку, проробіць да мяне цела і будзе прадаваць. Опять. Штосьці сёння... Ну, таму што, мне здаецца, таму што не выхадной дзень, яны ўсе цвярозыя і баяцца да мяне ісці. 100%. Ось 100%. Зараз, сябры, я тут просто, ну, раблю, каб і мне, і вам зручна было, тому што яны мяне не чуюць, мне трэба трошки сябе падфуфліць, прабачце. Ну што, ідзем далей. Але я не разумею, чаму ў мяне... Я обираю Украину, а у меня все країни світу. Вітаю. А що ви на мене так глядите, ніби я нейкий цуд у вашому житті? Что еще раз вы кажете? Ты не зрозумел. Я кажу, ви на мене так глядите, ніби я нейкий цуд у вашому житті. Зависаете. Я не разумею. А ви розмовляєте білоруською мовою? Так, я зависаю у іх, тому мені здається, гэта проблема у чаті. Мені треба прибрати зараз чат. Так, сябры, я пойду заберу телефон свой. Пробачьте мені знову, калі ласка, тому що тут такі технічні проблеми виникають, і я розумію, що праз 2 монітора працаваць у мяне не атрымаецца, таму што ёсць затрымка нейкая. Саша? Я потім віддам. Зовсім скоро. Так, давайте я приберу чат зараз. На жаль, так хотілося, але не атрымаецца. Ну нічого, ладно. Пойдем так. Праз телефон. Вітаю. Привет. А? Даже если ты прибыла. Ага. Капец. Это капец. Вітаю вас. А гэта так прикольно есці на камеру, да? Гэта модно? Не понял. Я кажу, есці на камеру, гэта модно зараз, так?
Бо я не жую, размовляю с вами, а вы есте. Сидите, едите. Ну, просто, понимаешь, некоторые люди просто переключаются. Думаю, что, типа, я драчу свой половой орган, то есть мастурбирую. И они переключаются, типа, ну, знаешь, типа, моего, то есть, моей нижней части тела не видно, то есть. Ну, я так само не бачу. Але мне уже страшно шторку прибирать за вас. Я зрозумела. Ці могу я адчыніць ваш прыгожы твар, каб людзі просто, ну, ацанілі ваш жарт. Вы зараз у прамым эфіры, але я вас хаваю пад шторкай. Не понял. Вы зараз у мяне на канале у прамым эфіры распавелі, чым вы займаецеся. Я вам сказала, вы сидите и ядите, а вы мне распавелі, чым вы займаецеся, калі я не бачу вас. І я цяпер у вас спытала, ці магу я прыбраць штору, пад якой я вас схавала, каб усе бачылі нашага героя. Поверь, смотри, просто, во-первых, человека снимать нельзя, даже если он сам на это согласился. Не, То вы есть зараз я у зашел в театр публічным чаце. Не-не-не, вы блытаеце. Вы зараз у паблік. Вы читали, калі чат-рулетку сабе усталявалі, там ёсць правілы карыстання. І там написано, што гэта публічны чат. Ну, у чым пытанне? Ну, понимаешь, смотри, в чем... Не, мы на ты не пераходзілі, вы мяне ў рэстаран яшчэ не вадзілі. Ну, хорошо, на вы, давайте на вы. Понимаете, то есть, как бы... Я зашел в эту рулетку, я не готов, то есть, чтобы вы меня снимали где-то, вылаживали куда-то. Мне пишуць гартай далей. Добрага вечара. Такие смешные. Вечер добрый. Слухайте, я вас уже бачу 4-й раз. Капец. Колькі можна? Я чамусьці не бачу Украину, хотя я обрала Украину. Вітаю. Привет. Як ваші справи? Да вроде ничего, слава богу. А ваши как? Вы у карантине сидите? Як тебя маешь? Ну как тебе сказать? Ну, напал не сидим, ну, короче, чувствуется карантинный, блядь. Вітаю. Ви на вулицю не виходите, не бачите колькість людей? Ви де мешкаєте? Що? А де ви знаходитесь? Яке місто? Луганск. О, Луганск. Цудовно. А ви на той частині, яка належить Україні, або покуль окупована? Я не пойму, где мы находимся, блядь. Чи в Украине, чи в России, понимаешь? Ви дійсно У нас тут непонятно. Ви у прамым эфіры, калі вы не хотите, каб я вас показывала, вы можете перагорнуть мяне и пайсці. А ты вообще, ты русская или не русская? Я? Не, я беларуска. Але у мяне ёсць украінскія карані. Таму я беларуска-украінскага паходжання. А ты по-русски, по русскому языку можешь нормально разговаривать или нет? Я сабацкай мовы не спілкуюсь. Как? Я сабацкую мову не спілкуюсь. А это что такое собацкое? Русский язык типа? Ну, росіянський, я його не люблю, я його не використовую. Ён мені не подобається. Ага. Не, я тебе просто немного я тебя не понимаю, короче, поняла? На конт чого ви мене не розумієте? Я спитала, як у вас зараз обставини у містечку вашому на конт коронавірусу. Ви мене спитали, я вам відповіла, хто я і що я. Ці ёсць у вас карантин? Белорусский язык смешанный с украинским, да? Ні, я спілкуюсь декілька мовами. І я просто, звичайно, якщо можу, спілкуюсь українською. Але коли хочу, переходжу на білоруську. Мабуть, ще на англійську. Як мені зручно. А что тебе, я не пойму, что тебе мешает разговаривать по-русски? А ну, объясни мне. Я не розмовляю мовою окупанта. Какого оккупанта? Росіянця. Как тебя зовут? А ну, скажи. Подожди, как тебя звать?
Якое гэта мае зараз значэнне? Да коронавірусу, об яким я Как вас зовут? спытала. Какой коронавирус? Как тебя, говорю, зовут? Не вядзіце сябе, калі ласка, стасоўна мяне як быдла. Я вам не хаміла і я вас не абражала. Слышишь? Сними каску. Что ж ты делаешь? Какие оккупанты? Вы зараз о нешта чём ты говоришь? попалілі альбо выпілі Ты шо? гарэлкі, што вам здаецца, што ў мяне на галаве нешта ёсць? Что? Я кажу, што вы з'елі, выпілі, попалілі, што вам здаецца, што ў мяне нейкія рэчы ёсць на галаве. Что мы съели? Мабыць, выпілі, я ж не ведаю, я ж не знаю. Я говорю, я ничего не употребляю, короче. Ни алкоголь, ни наркотические вещества. Даже от никотина в отказе, представляешь? Вот тут у меня на трезвой голове вот такие вот мысли, прикинь? Да, Ну, по так вы поводу вядзіце того, сябе что ты сейчас... пастаянна такім чынам, да? Ну вы адпавядаеце расіянцам на 100%, Вот я тебе просто могу хочу- вам сказаць. Яны таксама сябе так паводзяць, як Я тебе хочу хамло, быдла внести, короче, да. і астання вось гэтая ўся гідота. Мне непрыемна з вами размаўляць. Я супраць таго, што вы робіце. Да пабачэння. Я не хочу за імі размаўляць. Аб чым? Яны тупыя. Ой, прабачце. Добрый вечер. Добрый вечер. Как дела? Коста, поздоровайся. Все добре. Кльовий пес. Як зовуть? Як звати? Так. Тор його звати. Тор? О, в мене є сябр кій Тор. Хто? А ви откуль? Ви розумієте білоруську мову? Чуть, погано чуть. Ну, бо там мене родичі білоруси, ну я розмовляю русько-українською, так що, розумієте? Так, розумію, тому що я спілкуюсь білорусько-українською. Та ні. Я білорусько-українського походження. У мене також дві мови. А, Як ваші справи? Де ви мешкаєте? добре. В якому місті ви живете? Привіт, скажи. Дніпропетровськ. О, Дніпро, вітаю. Батька. Але змінили ж назву. Ну, ясно. І пішов. Так. Так, я не по життю бидли. Йона 100% згодна. 100%. Я просто бачу їх, і я не всі у їх усіх. Мені здається, коли їх создав той, у кого я не вірю, ён просто один мозг подзяліў на всіх. І ўсё. І таким чынам ён вырашыў усе праблемы. Так, є електорат такий. Згодна, пан Василь. Нешта сьогодні мне... Вы издеваетесь? О, Ой, привет! Вітаю. Не, я не здекалась над вами, ви що? Як я могу? Поглядите на меня, маль святая. Русский язык знаешь? А ви бачите, під яким стягом я зайшла? Я не розумію. А я вас розумію, давайте спілкуватись українською, нема питань. Ти звідки, сонце? Ви балакаєте, я говорю, по-білоруськи? Я розмовляю різними мовами. Я універсал. Так, я білоруска. І що? Я ведаю некалькі мов. А по-русски, говорю, можете говорить? Не, я не розмовляю росіянською мовою. Ви що? Гэта мова окупантів. Ні. А по-украински, говорю, разговариваете? По-українськи я спілкуюсь з задоволенням. Якщо вам зручно спілкуватись українською, немає питань.
Гаразд. Чудово. Як ваші справи? Тоді будемо розмовляти українською мовою. Тоді будемо розмовляти українською мовою. Нема питань. Розкажіть мені, будь ласка, як у вас зараз там відбуваються події? Вас так влаштовує? Я ж вам сказала, я вас Вас так розумію. влаштовує українською мовою? Звісно, так. А? Звісно, так. Гаразд. Це дуже чудова мова, вона дуже пригожа. Да, дуже красива мова. Так. Дуже гарно. Мені теж подобається. Розкажіть мені, будь ласка, що у вас відбувається? Мені теж подобається. А? Розкажіть мені, будь ласка, що у вас відбувається? У вас карантин зараз в країні. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, ми зараз живемо в Луганській, поэтому у нас нет карантина. В Луганську немає карантину? Ви жартуєте? Ні, немає. А? Слухайте, росіянці зробили карантин. В Україні карантин. Як у вас немає карантину? Немає карантину, в Луганській немає. Ну то жах. Добре, а що ви робите для того, щоб не захворіти? Ще раз повторіть. Я кажу, це жах. Що ви робите для того, щоб не захворіти? Да нічого не делаємо. А руки мить? Нічого не робимо. Ні, це, понятно, що руки мити, там, все, такое, Солнышко, а ты откуда? У мене білоруський стяг. Звідки ти? Я з Білорусі, я вже казала вам. Не, город какой. Город какой? Не, город какой. Це дуже далеко від вас, яка різниця? І межа закрита, не доїдете. Яка різниця? У мене просто є хороші друзі. У меня тоже есть друзья, с Гомелева. Гомеля. Город. Чудовно. Ну, Беларусь так. У нас у Беларуси есть города, городечки, маленькие селы, вёски. Ну, я же не маленькая. Ну, ты откуда? У гэтай размове немає абсолютно ніякого сенсу. Нават калі я вам скажу, адкуль я, што гэта зменіць? Вы зараз знаходзіцеся на просто можно узнать город, ты откуда? Не, можно узнать, я говорю, какой город? Ну, який сенс? Или ты стесняешься, я говорю, своего города? Мне пишут у чаті, що ви суцільне дно. Ви з ими згодні? Чего? Хто ми? Суцільний. Ну, беларускае гэта гучыць сацыяльнае дно. Да не, я говорю, не думаю, мы говорю, прям такие, говорю, извращенцы там или что-то, говорю, Я такое. этого не Просто, казала. говорю, интересно узнать, я говорю, с какого города. Я вам гэтага не казала. Просто интересно узнать, я говорю, с какого города. Хлопцы, Я я ніхто ведаю, не што говорив, що ти красивий. вам гэтая інфармацыя нічога не дадасць. А у мяне няма жадання кожнаму казаць, дзе я і хто я. То капец. 2 разы Луганск і абсалютнае дно. Дніще. Просто дніще. Не, як багато, я шмат разоў бачила. Я ж хожу з сябрамі по рулеткі, і для мяне гэта не віна. Але, ну, прыватна бачыць гэта і просто не разумець, як так можна апусціцца ніжэй плінтуса самому. Самому, гэта ж ніхто з боку не робіць, ты сам. Я не ведаю. Капец. Ну як так можна? Тут можна, ви дуже гарно.
Я ведаю, што я гарна, але вы нешта не вельмі гарны. Та ви гарні. Прабачце, я з такімі не хочу размаўляць. Не, ну пра цвярозым будзеш, размаўляем. Напэўна, таксама з Лугандону. Вітаю, ви так брутально на мене глядите? Дивлюся. Це дуже приємно, що дивитесь. Але тільки дивитесь. Як ваші справи? Ви по-українськи розмовляєте? Так, я вільно спілкуюсь декілька мовами. Ти сама з Росії? Ні. Росіянці не розуміють українську мову. Тим більше, що не можуть на неї спілкуватись. А в мене така чудова українська, що ви рахуєте, що я з України? Це комплімент. Я з Білорусі. Просто чую, я питаюся. Може, ти знайомі? Ні, я з Білорусі. Знайомі, може, родина в тебе в Україні? А, ти білоруска? Так. І усяк у мене білоруський. Так ти повинна розуміти. Яку мову? Ну, живеш в Росії чи що? Я живу у Білорусі. Це інша країна. Живеш в Росії? Ні, я живу у Білорусі. Ага. А ти під VPN, бо я Росію вибрав. Тут буває таке, що чат рулетки видає сюрпризи, і ви побачили мене з Білорусі. А ви шукаєте росіянців? А навіщо? Я тут так зайшов подивитися, порозмовляти. Ну, бачите? Замість п'яного бидла побачили мене. Бачите, як приємно? Ну, да. А ви Не знаходитеся... все попадається. Так, я зараз розмовляла з двома останніми, ну просто жах насправді. Просто жах. А ви де мешкаєте? З В якому України? місці? З України чи звідки? Так, українці. Закарпаття, Україна. О, Закарпаття. Я з Тернополя, я народилась в Тернополі. Скажіть, будь ласка, як зараз там у вас все... Я сьогодні читала, що ввели обмежування і дуже складна ситуація щодо коронавірусу. Як у вас? Є, в принципі, я живу в малому регіоні, ну, малий такий городок, але тим не менше люди цілий день ходять всі в пов'язках, ну, буквально половина людей практично. Закриті якісь там заклади, там розважальні і так далі. Стоїть інформуюча машина, яка інформує людей кожен день. Ну, тобто заходи такі, все позакривано, магазини, аптека, це працює. А як, на ваш погляд, самі люди реагують? Чи вони сприймають це за засоби за безпеки, або вони обурені тим, що ввели ці обмеження? Та ні, ніхто не обурений, в принципі, всі розуміють і всі сприймають то, як має бути. Сидять, багато людей сидять вдома, тобто і деякі гуляють, там, деякі ходять в масках, деякі ні. А у вас там в Білорусі яка обстановка зараз? У нас не ввели карантин, у нас відсутнічає зараз, ну, на повістки навіть. Але ведаєте, що білоруси, ми ж тихі, усі завжди кажуть партизани, як партизани. У нас почали бастувати студенти. У нас почали закривати школи, ну, нібито у нас нейкая вірусня ходить, але це не коронавірус, просто звичайна нейкая ОРЗ, і зачиняють школи, і люди самі обмежовують себе, то бок у кого є можливість працювати де-небудь удаленно, він працює удаленно, тому що карантин не введений, і ви ж розумієте, а що таке нема карантину? Це ж нічого не обробляється, і нічого не робиться для того, щоб оборонити населення. У нас на сьогодні 81 чоловік офіційно захворений. Я якби чув, що Білорусія закрила границі, там дала на 10 днів виїзд, хто там, ну, хто проїжджає там через Білорусі чи звідки, дав на 10 днів, щоб виїхати.
А гэта Вас далі закрили 10. границі теж. У нас не зачинена мяжа, то бок з нашага боку мяжа не зачинена, яна зачинена выключна з боку суседзяў. А людзі, якія знаходзяцца за мяжой, ім далі 10 дзён павярнуцца дадому, таму што у нас няма эвакуацыі, таму што няма каранціну і няма гэтага эпідэміялагічнага стану. Прабачце. Ледзь вымовила. Ну дивіться, а границя з Росією у вас закрита зараз на даний час? Так. Але яна зачинена з Бо боку я чув, расійців. що Росія... Ну, вас пускають туди з Білорусі чи ні? Ні. Ні з Білорусі. Ясно. Білорусів Бо я чув, що випускають, президент а ваш, Білорусу не пускають. То бок оттуль не можуть приїхати, а туди вже ні. Я чув, що президент ваш грозався про те, що закрили границю з Росії від вас. Інтерв'ю його дивився. У вас його так само показують і у нас показують. Та ні, то в нас його не показують, то я дивився в Ютубі. Гэта вядомыя зараз ходзяць відосы, таму што ён рахуе, што гэта увогуле не вірус. І нічого. Ми жылі і свіны гриб перажылі, і птушкавы, таму нема пытанняў. І гэта таксама будзе. Ваших багато приїжджає з Білорусі до нас. Ваших багато приїжджає в Закарпаття відпочивати з Білорусі. Так, я знаю. Ведаю. Тому що я а ви сама... самі їздите чи ні? Ну, слухайте, я обожнюю, я не еду в Закарпаття, звичайно, але я обожнюю Яремче, у мене там сябры, і коли я в Україні, я еду до їх відпочивати. Ага, ясно. Ну, я пам'ятаю, ми коли їздили в Крим, раніше, до анексії Криму. Так. То приїжджали білоруси, приїжджало багато білорусів в Крим відпочивати. Зараз вони також їздять чи ні? Не знаєте? Я ведаю, што беларусы, якія свядомыя і разумныя, яны звычайна не едуць, таму што Украіна, яна для нас даражэй, разумееце? Акупацыя яна пройдзе, а потым будзе водгук. І тых, хто быў, я ўпэўнена, што прыляціць. Таму я не раю беларусам ездзіць у Крым, пакуль ён акупаваны. Ну і плюс тут же ж міжнародний... Як вас політика? Що ви маєте на увазі? Яка у вас зараз політика в Білорусі зараз на даний час, на даний момент? У нас нічого не змінилось. Відношення... Так, кажіть. Я просто хотів запитатися, яка політика у вас зараз, чи дуже жорстко, чи трохи м'якше у вас? Ну, глядіть, я знаю, що раніше білоруси багато розповідали. Просто жорстка політика у вас, в відношенні до людей, до свободи слова і так далі. Ну, давайте я вам на лічбах поясню. Адбываліся, калі падзеі ў Беларусі ў 19-м годзе, у нас штрафаў, калі я не памыляюся, больш за 67 тысяч $. І у нас ёсць блогеры, у тым ліку мае сябры, якія атрымалі 120 сотняў арышту. Ёсць людзі, якія атрымалі па 15, па 30. Зараз у нас чапаюць блогераў, вешаюць ім такія фіктыўныя справы, то бок самы яскравы прыклад, астанні раз чалавек павярнуўся з Польшчы 3-го, а яму казалі, што 2 числа ён нешта балонам размаляваў нейкую дзяржаўную установу, альбо там гуртажытак, так я не памятаю. І ён даказаў проста праз штамп, што яго фізічна не было ў Беларусі. Таму так і жывем. Слухай, я дивлюся, то чую, що ти розмовляєш по-білоруськи, то у вас багато людей розмовляють по-білоруськи, чи... Ну, я не могу сказаць, што нас вельмі багата, але, ведаеце, у нас пачалі стварацца такія суполкі аднадумцаў, і у мяне ў маіх суполках, у маіх гуртках амаль усе размаўляюць беларускай мовай.
І тому я вельмі скоро, я так само жадрэнна размаўляла беларускай мовай, я амаль 35 гадоў размаўляла расейскай. Але калі я пачала размаўляць з людзьмі, якія, ну, выключна беларускай, няма пытанняў. Гэта недоўгі час, мабыць, месяц-два, і я вже вольна размаўляю беларускай. Дуже гарно і дуже приємно, що дійсно розмовляєте білоруською, тобто, що не руською мовою. Вы ведаеце, калі я пачала беларускай размаўляць, у мяне ёсць украінскія сябры, яны спецыяльна, каб я магла весці стрымы, зрабілі гэты канал для мяне, і зараз я хожу размаўляць з беларусамі, з украінцамі, і мне мае мовы насправді вельмі дапамагаюць. Так. Ну, ясно, нормально. Ми теж тут на Закарпатті, у нас якби своя мова, у нас, ну, якби українська чиста мова є, ну є в нас той діалект наш в Закарпатті. Ми також розмовляємо якби тут в себе вдома на закарпатське, тобто з діалектом, ну так, в основному всюди по-українськи. Ви ведаеце, у мяне є сябр, ну, якщо люди там не розуміють. Так, у мяне є сябр, яго завуць Анатоль Сайгон, мабыць, чулі, гэта вельмі вядомы беларускі блогер, і ён размаўляе берасцейскай мовай. Яна такая цудоўная, яго слухаеш просто як мелодыю. Ясно, дуже приємно. Ну що, добре тоді. Так. Радий, що поспілкувалися. Так. Може вам щось цікаво, що у нас? Мені буде цікаво, коли запитати, закінчиться що у нас війна і мій брат повернеться додому, і я зможу його обняти, а не тільки бачити його шеврони і такі, ну, дуже-дуже страшні фотки, які він мені зараз скидає. Він зараз де воює? Він зараз десь... Він де зараз воює? Він каже, що йому 200 метрів до сепарів. Вони окопували. Вони, як це каже, ну, в окопах окопуються. Я не знаю, як це українською. Так війна б зразу, дивіться, війна б зразу закінчилася, я думаю, якщо б не фінансування Росії, то есть, якщо б вони просто не фінансували це все, то б війна просто закінчилася миттєво. Війна пройшлась по моїй Всі питаються, сім'ї. Дивіться, я спілкувався, ну теж з руськими, я недавно в чат-рулетку почав заходити. Я спілкувався з росіянами, і вони там всі там, ну там, хто воює, як воює, там, скільки війна може тривати. Я їм поясняю, там, в общем, без вашого, якщо б просто ви не в Крим не всунулися, якщо б ви все не всунули в Донецьк, Луганськ, то есть, вони кажуть, ми там не воюємо. Ну я розумію, що ви там, чи воюєте, у вас своя думка, у нас своя думка, розумієте, ну я їм пояснюю одну, що якщо б не ваше фінансування, тобто не ваш прапор, тобто ваш прапор усюди, де появляється, то від того виходить скандал. Тобто, якщо ви далі там завезли оружие, завезли гроші, тобто війна, звісно, вона буде тривати доти, поки ви будете снабжати, тобто, тим. Я з вами згодна. Але, ведаєте, зараз ми бачимо вельми таку добру справу роблять наші саудіти, наші брати, як можна так сказати, просто по розуму. Яны зараз її обвалять просто. Нехай яна не розвалиться, але те, що у їх економічний стан буде вельми складаний, я в этом упевнена абсолютно. Так, от зараз в них руський рубель опустився, долар виріс, я з ними розмовляю, як вони на то дивляться, вони що це нормально, що вони їм нічого не грозить, тобто у них руський рубль, вони все купляють, у них все производять, їм нічого не треба, тобто вони Путін forever там і все остальное. Так, звичайно. Я сьогодні стрім роблю, і воно мені називається «Мой герой сьогодні» Олександр Безпалий. Чи ви знаєте, хто це такий? Ні, не знаю. Я вам дуже, це дуже чудова людина, він допомагає нашим хлопцям, він робить він робить зброю, яка на далекому розстоянні стріляє, тобто наші хлопці не гинуть. А звідки? То блогер? Так, Олександр Безпалий, можете подивитися його, він чудова людина, і я сьогодні з подякою до нього роблю цей стрім. А він сам звідки? Олександр Безпалий, в нього 2 канали, можете подивитися. Я, може, і дивився пару його дивився тих роликів.
А саме цудовне, що він виробляє, його Леся виробляється в Тернополі. Він сам ізобрітає там щось, Так, виробляє так. оружие якось з України. Так, Ну, може, й дивився. Ну, непогано він там. і він молодець. Добре, дякую. Так, Дякую, що навзаєм. поговорили. Нехай вам щастить і миру Україні. Слава Давайте, Україні. щасливо. Вам теж. Так, Харків. Але ж вітаю. 5 чоловік. Я всіх розігнала. Капець. Від мене всі збігли. Ну як таке може бути? Вам со мною сумно стало? Зараз пойдемо до росіянців, коли вам сумно. Я не дам тобі телефон по куль, тому що я не бачу чат. Ми з тобою вчора розмовляли на конт, коли ласка. Так, ну що? Ну, пойдем до росіянців тоді сходимо. Коли вам сумно, всі позбігали від мене. Так каже Алена свою мантру, як завсюди. Ну, тому що мені ж болить. 200 метрів до Сепара. Але він так это смішно сказав, що я просто не можу. Я не ведаю, де він мені не каже. Наглець. Але гэта і добре. А, блогери вести. Я зрозуміла сьогодні так. Ну нічого, поглядіть у запису. Я пішла до росіянців, тому що я хочу трохи їх витролити. Мабуть, на Фархада нарвусь. Мені цікаво відати, і він зараз, коли він у стрімі, він же ж, напевно, під VPN сидить. От і смішно буде. А, він же ж не обирає Білорусь. Стапуля. Так, у меня с россиянцами так само не складається, тому що... Вітаю. Добрый вечер. Добрый вечер. А ви розумієте білоруську мову? На жаль. Я зрозуміла. Добре, нехай ставить лайки, це добре. Я також сьогодні скакала по стрімах і ставила лайки. Це чудовна справа. О, слухайте, як я на їх знаходить? Я просто таскаюсь про... А, ну, мабуть, мені ж Білорусь виставлена, я наш VPN сидять, звичайно. І в Україну заходять частей за Білорусь. Я не хочу з росіянцями, там капець, що у них відбувається. Идем по белорусах походим. Тупик. Там не просто тупик, там просто капец что. Все русские. Что вы тут делаете? Вітаю. Тише, братан. Привет. Вітаю. Як Вітаю. ваші справи? Нормально. Чудовно. Тебя как зовут? О, Китай. Мабуть, я ще номер картки, дайте пін-код. Дай. Есть. Ну, Нет, звичайно, это є. карточки до какого числа до дна? О, бачите, Я ви можу свідомі, зробити. білоруси, Гроші мені там. подобається. Це лайк. Шмат? Слухайте, як ви ставитеся до ситуації з коронавірусом у Білорусі? Пробач, ты через слово тебя слышно только, ну, интернет виснет. Окей, як ви ставитеся до ситуації з вірусом у Білорусі? 81 чоловік захворели. Ну, Заебись. Ну, подожди. Не, дренно на самом деле. Дренно. Это очень дренно. Но мы не отчаиваемся, мы Пьем коронапиво. горелку в переводе на чистый спирт по 50.
Ну, Я как ведаю, наши гэта лепшыя говорят. лекі, разумееце? Вось гарэлка, яна у кожнага, вот я сколькі хожу па рулетцы, у кожнага хлопца адзіныя лекі. Гэта гарэлка. Што рабіць дзяўчыне, якая не п'е? Ну не ўжываю, што рабіць? Курить. Паліць? Что робить женщине, блин, это... Курить. А нармальныя Не, ёсць подожди, нейкія, вот ну так такія, адэкватныя? Не, а увогуле, знаешь что? Увогуле не то слово. Что робить женщине, которая не пье? Наверное, она обращена. Обращена она. На што? Все. На захварэць? Собирать деньги, чтоб детям О, проще да. было. Добра, що ви мені напам'ятали. Я нагадую, ми сьогодні Саша Беспалому. Ведаєте, хто такий Саша Беспалий? Сябри, ми сьогодні з Сашою Беспалом збираємо донати, тому що нам треба йому допомогти. У його вельми складана ситуація. І сьогодні гэты стрим присвячений моєму герою Олександру Беспалому. Ви чули, хто такий Олександр Беспалий? Джекс, вітаю. Не. Не ведаеце, гэта вельмі вядомы беларускі, прабачце, украінскі блогер. І яшчэ ён вельмі цудоўны інжынер. І ён робіць усякія клёвыя штукі на фронт, каб не убівалі хлопцаў. Бронежилеты, что ли? Давайте павярнемся да коронавірусу ў Беларусі. Што вы робіце для таго, каб ніхто побач з вами, хто знаходзіцца, не захварэў? Я хочу ей вопрос задать с этим. Ну, задайте мне пытанне, я ж тут з вами размаўляю. Ни в чем себе не отказывайте. Нет, тебя, во-первых, тебя очень плохо слышно, и он вопрос хочет не по теме задать вообще, поэтому... А, да? Не по теме не треба. Сим, ну... Ну, так Женя, я телефон говорю. заработал. На Беспалова... О, кстати, ответ... Да, точно, она хочет Беспалову помочь. А что с ним случилось, еще раз скажи? Нічого не здарилось. Беспалов. Ні, йому все добре, просто я сьогодні мой стрим присвячен йому. Ясно. Так. А мы думали денежек дать. Давайте денежек, донат, коли ласка, на экран, я ваше повідомлення з задоволенням прочитаю. Братан. Я вас спитала, що ви робите для того, каб ніхто побач з вами не захворів. Пишуть у чаті вам... Ясно. Яны спужаліся, тому що яны зрозуміли, що яны попали на некий канал. Клёво. Трошки мяне заносить за гэтым коронавірусом, але, ну, про палітычны стан зараз у іх спытаць, гэта, разумееце, зараз, ну, для Беларусі не вельмі такая асноўная тэма, тому не ведаю. Мабыць, і спытаю каго-небудзь. Ну, але бачыце апазіцыянерку, яны ж даведаліся, яны ж казалі, што гэта тая ж самая. Вельмі прыемна. Прабачце, я тут ёрзаю трошки, у меня кацянё сидзіць, мне з ёй трошки незручна. Пойдем далей по беларусах. Вітаю вас. На беларускай мове размаўляецца. О, цудоўна, аднадумец, вітаю. Вельмі прыемна. Я вас вітаю. Як кажуць, а вы што, не блогер? І пайшоў. Ну, слухайце, пачула нормальнага чалавека, а ён і пайшоў. Капец. На жаль. Я спадзяюся, ён не сам зліўся. Кіт з сакірою, вітаю. Мы сёння падтрымваем Сашу Беспалага. Нагадваю, я хацела пазваніць пану Василю. Я вам прапаную зараз завязацца з ім. Пан Василь, калі не занят вельмі, тому што у яго час уже такі довольно-таки позні. Я хацела б з ім звязацца, каб ён нам распавёў пра сем'і, якім мы зараз будзем дапамагаць, і заадно нас падтрымваў у нашых, у всіх пачынаннях. Зараз я
Пробачте, наберу пана Василя, я йому обіцяла, що я сьогодні з ним порозмовляю, і я б хотіла, каб ви так само гэтую розмову почули. Калі ви не супраць, я вам зараз зраблю цікавую розмову. Зараз трошки порозмовляємо яшчэ з моим сябром. Я, слухайте, я так увлеклась гэтымі нашими. Пан Василь занят. Пробачте. Ну, ён мяне набярэ, калі у яго будзе час, напэўна, ён зараз не можа размаўляць. Так, пойдем далей. О, пан Василь звонит. Ой-ой. Так, пан Василь, вітаю вас. Алло, алло. Алло, алло. Так, пан Василь, вітаю вас. Алло. О, так лепей, напевно. Хелен. Ви мене чуєте, пан Василь? Да, я вас чую. О, вітаю. Я вас бачу. Мені здається, ну так, тому що ми з вами у прямому ефірі, і я хотіла б, каб просто гук був лепший, а на Viber треба робити відеозв'язок, каб добре йшло усе у ефір. Я вас вітаю. І я вас вітаю. Доброго вечора. Вітаю ваш час. Щиро дякую, пан Василь. Пан Василь, розповідіть, коли ласка, про наші проєкти трошки, тому що, ну, пані Оксану ми ведемо з вами, я з боку чату, ви ведете її приватно, тому що ви розмовляли з нею. Ось, і так само ми робили у Снежні проєкт «Дві сім'ї», які ви підтримуєте. Ви з ними приватно знайомі, мабуть, розповідіть, кому ми зараз будемо допомагати. Я вас розумію. Значить, дивіться, пані Оксана Кизило, це дружина капітана Збройних сил Української армії. Він служив в 72-й бригаді, Андрій Кизило. На превеликий жаль, ця людина, Андрій Кизило, загинув 30 січня 2017 року. Тобто 30 січня 2020 року вже минула 3-я річниця з дня загибелі Андрія. І з того часу, як Андрій загинув, я буквально декілька днів після загибелі був у ролик на телебаченні. І замітка на Фейсбуці я побачив. І я вирішив цю сім'ю підтримувати. І підтримую всі ці 3 роки з гаком. Кожен місяць я надсилаю кошти 15-го числа цій родині. Ви мене чуєте? Так, так, вас дуже добре чуть. Ехо не йде? Ні, еха немає. Чудово. А чому я так легко почав підтримувати? Тому що до цього в мене ще була одна сім'я. Тобто це вже на рахунок сімей загиблих воїнів. Це вже була не перша сім'я. До цього я за місяць з гаком перед цим в грудні 16-го року, це було 18 грудня, загинув сім'янин Андрій Широков. Так. І мене дуже сильно вразила звістка, адже в сім'янина залишилось 5 діток. І знов, перше сім'янина, а потім Андрія Кизило, це таких 2 сім'ї, так вийшло, що одна до Нового року, 2017 року, а інша після буквально. А до того я підтримував, звичайно, Збройні сили, добровольчі батальйони. І одного з бійців батальйону Донбас Олександра Солощенко, який помер від ран в 17-му році 30 серпня. Тобто у мене була з самого початку Майдану був досвід підтримки і Збройних сил, і добровольчих батальйонів, і поодиноких людей разово. А тут я вирішив взяти першу цю сім'ю Андрія Широкого, а потім і Андрія Кизило. Ну і, звичайно, я ще допомагаю одному волонтеру, Так. Святослав Щербина.
Так. та, звичайно, нашого друга Олександра Безпалого, в честь якого ви сьогодні робите свій стрім. Я дуже радий, що ви долучилися до цієї підтримки, адже Олександр Безпалий своєю роботою за роки війни довів, що він є саме справжній патріот, який допомагає своїм коштом, адже він дуже багато грошей своїх вклав в допомогу. Ну і стільки років підряд він це робить. Тому я так здогадуюсь, що деякі люди в Україні допомагають. Ну і так само вирішив я йому допомагати, як тільки з ним познайомився. Ну і тепер ви стали на цю стежину. Я вважаю, що ця стежина добра, стежина світла і правдива. Тому я вас вітаю з цією непростою, але поважною справою. Бажаю вам, щоб ви тримали цей шлях невпинно, твердо, і все у вас вийде. Щиро дякую. Я, дивлячись на вас, просто набираю сил, енергії і дуже хочу її віддавати. Мені дуже приємно, Хелен. На превеликий жаль, таких людей, як ви, мало. Чому мало? Тому що я знаю, люди такі є. Але мені б хотілося, щоб до таких хороших, благих справ долучалися значно більше людей. Я розумію, що економіка не така проста, життя складне. Але, друзі, де б ви не жили, знайте, що спати у мирній домівці і ваші дітки чи онуки йдуть в школу, і ви спите мирно, завдячуючи славетним справам волонтерів, бійців і просто тих людей, які хоча б іноді відривають невеличку частку, чи то 5, чи 10 гривень, чи 100, і більше бувають люди жертвують на ці справи благі. Тому, хто почує мене, знайте, що ваші кошти перейдуть безпосередньо адресату напередок. Або дійсно сім'ям, які втратили годувальника. Адже уявіть собі, сім'я з 5 дітей, батька немає. Мало того, дружина Андрія Широкова, Ганна Щасна Гарус, вона взяла 2 місяці назад під опіку 6-ту дитину. От настільки небайдуже серце цієї людини і доброта цієї родини дозволила собі таку розкіш у самі важкі часи. Тому ми люди, які маємо можливість ходити на роботу, працювати. І навіть якщо ми не дуже великі кошти заробляємо, уявіть собі на хвилинку, як тягнути та виховувати 6 дітей. Це дуже складно. Я не уявляю собі, і я помилилася, сябри, я знову усе наблитала. У мене асоціація ім'я Ганна була з Оксаною. Оксана. І я помилилася у своєму стрімі, і я назвала дружину Оксаною. Дуже, так, мені дуже соромно, пробачте, тому що пані Ганно, і в мене відкладається в голові Оксана. Я не знаю чому. Таке буває, я блитаю імена, тому вибачте мені цю мою слабкість таку. Хелен, не вибачайтесь, я вам поясню чому. Адже Оксана, дружина капітана Збройних сил Андрія Кизилова. Так. Теж, коли Андрій загинув, в Оксани на руках залишилась дуже-дуже маленька дитина. Артемчик. Артем Андрійович Кизилов. Так. Батька вже немає. 3 роки з гаком, а Артемчику тільки 4 роки виповнився. Він геть маленький залишився. Так. Тому асоціація з іменем Оксана у вас близько пройшла по одній простій причині. Адже ці 2 родини в полі зору наші. Так. І я дуже вдячний, що ви не тільки сьогодні як блогер, я скажу сьогодні як блогер. Ні, я не блогер. Ну, нехай буде так. Ви звертаєтесь до людей і пропонуєте допомогти. А самі ви раніше долучалися і долучаєтеся, адже на стрімі моєму в суботу ви так само
жертвували свої власні кошти. І минулий місяць ви пожертвували 600 гривень. Це дуже є немала сума для підтримки. Ну і завдячуючи вам, друзям каналу, ми в минулому місяці надали допомоги на 5700 гривень цим двом родинам, Олександру Безпалову та Святославу Щербині. Можу на пам'ять назвати. Особисто ті гроші, які я пересилав Святославу, 200 гривень всього, Безпалову 800 гривень ми надали, сім'ї Андрію Козило, де одна дитина 1200 гривень, та 3,5 тисяч сім'ї Андрія Широкого. Пані Анні, я вже запам'ятаю, пан Василь, тому що я тоді була в чаті і я привітала пані Анну, але я не знаю, чому в мене асоціація пішла, я чомусь Оксана, мабуть, це мені Оксана Живицька дуже часто на очі попадається, а я її люблю, і в мене така асоціація, в мене дуже багато Оксан подружок стало, вони з України, звісно, всі. І, мабуть, я дуже перепрошую, якщо я когось образила, і це насправді такий технічний, скоріше, косяк з мого боку. Тому вибачте мені, будь ласка. Ага, і буде дивитися Сергій Косяк і скаже, мене іменем моїм справи такі. До речі, в мене була така ситуація, коли я кажу, я накосячив, Косяк, а Сергій в чаті, я читаю, звичайно, без питань, Сергій не образився, але так буває іноді. Так. Тому ніякий ваш не косяк, а просто асоціації з хорошими людьми. Невеличка помилка, але це не є помилкою. Це просто, скажімо так, від хвилювання вашого так трапилося. Тому все гаразд, все нормально. Щиро дякую, пан Василь. Друзі, підтримуємо. Так. І я вам щиро дякую за вашу потугу, звитягу, за ваше чуйне серце. Ви зараз не могли би, наприклад, займатися іншими справами. У вас двоє діток, і у вас обов'язки, ви ходите на роботу, і у вас дуже-дуже, ви громадський діяч, ви займаєтеся самими різноманітними справами по допомозі різним людям. Тому я пишаюсь вами, що в мене така колега є. Дякую. Навзаєм. Ми з вами робимо одну дуже кльову справу. Ми живемо з задоволенням. З задоволенням ми працюємо, ми ні про що не жалкуємо. Ми віддаємось душою і серцем нашій справі. Тому справа наша блага. Я вам вдячний, що ви мені зателефонували. Щиро дякую вам, пан Василь, і буду дуже спробувати робити все краще. І, друзі, я вам дуже жадаю, щоб у вас з кишені вивалювались гроші, і ми могли збирати дуже кльові донати для того, щоб наші люди, яким ми допомагаємо, вони ні в чому не нуждались. І хочу ще сказати до друзів, яких, можливо, раптом виникне, наприклад, сумнів. Я в Телеграм завжди після 15-го, тобто 16-го або 17-го, внаслідок того, коли я відіслав кошти, я відсилаю накладні, тобто чеки, які я отримую. Бо я дуже багато років підряд отримую чеки з банкомата. Я скріни можу робити тепер, але я по старинці, бо раніше колись і 6 років назад, і 5, 14 років назад в мене вже був смартфон. Тобто, але в мене та стара звичка збирати чеки. Я фотографую ці чеки, де відображені суми, де начальні цифри карток та кінцеві, щоб люди могли ознайомитися. І що, якщо раптом, шановна колега Хелен, з'явиться у когось запитання, я всі ці речі, вже, звичайно, через фотографії, які я, точніше, як правильно буде сказано, коли я в Телеграм скидаю, звітні знімки, назвемо так. Так. Завжди можна ознайомитися. І я після кожного стріму так само в Телеграм скидаю суми, які надійшли. Так. Тобто все прозоро. Я ще простішою мовою скажу. Я мінімум 800 гривень кожен
які ми збираємо. Ну і хочу на правах реклами сказати, що в нас є один доброчинець, який мешкає в місті Петах-Тіква, це Україна і Ізраїль. Наш кіт з сокирою, кіт з сокирою. Друзі, ви обов'язково, хто задонатить, побачите на стрімах Хелен, на моїх стрімах кота з сокирою. Ця людина останній місяць пожертвувала 1300 гривень. Попередні місяці теж були гарні донати. Тобто, кіт з сокирою навіть підняв планку свою. І мені дуже приємно, що люди, живучи навіть дуже далеко від України, але співпереживають і віддають свою частку. Так. Тому, якщо унаслідувати найкращі риси тих людей, які вміють ділитися, повірте мені, ви станете не гіршими, а тільки кращими. І я це відчув дуже-дуже давно, ще 6 років назад. Коли зробивши першу пожертву, перший свій донат людям, яких ти навіть не знаєш, мені завжди на сердечку ставало тепло та добре на душі. Мені здавалося, що я доторкнувся кінчиком пальця до благих справ. Тому спробуйте зробити це і ви. А зараз пан Василь просто всім тілом все окунувся і ще для нас робить дуже гарну справу, розповідає про те, що він робить, щоб ми могли долучитись і також допомагати. Тому, сябри, друзі, ми тільки разом подолаємо все, що може бути погане для нас. Так, мої друзі, так. І іноді здається, що ти не осилиш це. Ну, якусь роботу. Неважливо яку. Але ти не бійся і починай її робити. І коли ти вже її завершиш, ти будеш несказано щасливий, що в думках ти вагався, але жага переборола, і ти почав її робити. І коли ти її завершив, ти думаєш, невже це зробив я? Так. Адже скільки сил було потрачено, на початках ти не вірив собі, але все-таки пішов і зробив. Так. І тоді виростають крила, ти стаєш сильнішим, і кожну наступну справу можна спокійно починати з таким завзяттям. І завжди, друзі, у вас, у мене, у всіх нас це все вийде. Так, я щиро дякую. Сьогодні я трошки зібрала суму немаленьку для мене, тому що для мене взагалі збирати донати – це нова якась функція. І сама чат-рулетка, я її відкрила вчора для себе. Тому я дуже сподіваюся, що ми будемо робити кращу в світі справу. Це, по-перше, я не знаю, як це, достучатись до мізків некоторих людей, щоб вони також думали про себе, про людей, які біля них, і просто не робили їм якесь зле. І також ми будемо робити дуже добрі справи вже тим людям, які поруч з нами, яких ми любимо. Однозначно, я з вами повністю згоден. Щиро дякую, пан Василь. Я побігу туди по чат-рулетці. Нагадую, сьогодні ми збираємо кошти Саші Безпалому, нашому рятувальнику життя наших хлопців, які знаходяться на передку. Пан Василь так само з нами, це його проекти, я долучилася до його проекту. Підтримуємо, мені здається, вже 5, так, правильно? Приватно у вас це 5 проєктів, коли я не помиляюся. Дивіться, перший проєкт – це «Сім'я Широкова». Так. Другий проєкт – Андрія Кизило. Третій проєкт – це проєкт Олександра Безпалого. І четвертий проєкт – це проєкт Святослава Щербини. Хелен, всього 4 проєкти. 4, я, значить... Були і інші, це часткові долучання мої, не системні. А ці проєкти системні кожен місяць. Значить, я вчора не помилилась, тому що вчора я казала, що 4, я вчора 4 не рахувала, але мені щось сьогодні, мені здається, я вже просто втомилась, напевно. 4 проєкти, так, ми їх підтримуємо, і я вже друзям розповідала, що я не беру від себе пропорцію, я повністю з рахунку до вас накеровую ці гроші, а ви вже їх між ними поділяєте, як ви вважаєте. Мені здається, це кращий варіант.
Дивіться, Хелен, коли вдасться вам зібрати певну суму, ви перед своїми друзями обов'язково Так. цю суму маєте показати. Так. Потім я покажу суми, які прийшли від інших друзів та моїх, адже я після кожного стріму скидаю в Телеграм. Так. І коли ці всі суми зійдуться докупи і додається мінімум моїх 800 та гроші Влада Князєва, адже він їх передає через Western Union. Ой-ой, складана схема. Так, так, але ці гроші вони не входять в... От зайдіть на Телеграм, ви побачите. Якщо вам не складно, ви можете навіть вивести в себе на екрані, щоб люди бачили. Ну, наступний раз я зроблю. Ні, я показувала вчора ті донати, які до мене не дійшли, я показувала, що я бачу їх. Я їх проговорила усі, прочитала, тому тут секрету нема. Я заради 2 гривень, ну, такий упороть проект, де 4 сім'ї, 4 чоловіка, ну, це буде просто сором на все життя. Ну, звичайно, бачите, я вам так скажу, для вас буде соромно, для мене буде соромно, а люди, які бувають у владі, які крадуть мільйонами, їм не соромно. Тому, ви розумієте, ця відповідальність, вона по життю у людей буває різна. І або вона є, або вона відсутня. І мені дуже приємно, щоб мені по життю щастить зустрічати таких людей, у яких вона є. Шахраї мене шарахаються, від мене тікають. А добрі люди зі мною співпрацюють. Тому треба бути самим таким, і все в тебе вийде. Хай не багато, хай хоч трішечки, але все вийде. Так, все наше. Наші друзі, наша підтримка, це все дуже для нас важливо. І енергія, і ці кошти, які ми можемо зібрати, це дуже-дуже кльова ситуація, коли ми можемо допомогти. Так, звичайно. І, як правило, це друзі з наших каналів. Так? Так. Всі вони дуже добре знають, але ми маємо чітко розуміти, що ми при будь-яких обставинах, яка би довіра висока в них до нас не була, я знаю чітко, що я повинен відсвітувати. І мені так само легко стає на душі, так як перший донацій, колись я зробив, мені стало приємно на душі, що я його зробив. Так. І коли я звітую, мені так само стає приємно. Це є речі прямо протилежні, але вони десь тотожні з точки зору сердечка, коли ти відсвітував. От так. Так, пишуть, донатик не летить. Все добре. Що зателефонували. Так, сябри. Другий раз схвилювали, бо ви робите хорошу справу. І я приємно схвильований. Ну, які люди побач со мною, так і я поступаю. Я ж не можу, розумієте, сидіти і горілку пити, я ж з такими не розмовляю, тому мені нема з кого приклад брати. Олексій, 25 гривень. Олексій, Щиро дякую. 25 гривень. Донатик не летить. І Олексію від мене щиро подяку. Так, це мой сябра, і, ну, їм так само казус отримався, але, ну, це смішна ситуація, насправді. Я щиро дякую, насправді. Ми сьогодні підтримуємо Сашу Безпалого, і сьогодні все, що я зможу з стріму зібрати, я просто одним платежом, потім пан Василь ми покажемо, скільки коштів ми зібрали, скільки ми перерахували, і дійсно завжди пан Василь показує чеки, вони з фаміліями підписані, тобто, ну, можна побачити, кому скільки на рахунок пішло, тому тут заради, я ж кажу, заради 2 копійок хоронити 4 проекти, ну, це треба нездоровий глузд мати. Так. Дякую, пан Василь. Все. Я тоді побігла далі по росіянцях, буду їх тролити трошки, коли ви ще не утомилися. Звісно. Бажаю і надалі вам чудового, гарного вечора. Друзі, разом до перемоги. Дякую. Так. Слава Україні, живе Білорусь. Героям слава, живе вічно. Дякую вам щиро. До побачення. До побачення. Ось такі у мене щиро сябри просто ліпше у світі, тому що я просто сама щаслива, тому що у мене є наші сябри. Саме ліпше, саме краще. Я вас трошки згубила, пробачте, але я просто так боялась збити трансляцію, що я не хотіла
вам рабіць горш. Так, ну што, бежым да расіянцаў. Сябры, я вам дзейсна шчыра дзякую, таму што, ну, гэта вельмі цудоўная справа, калі мы можам дапамагчы. Я як магу. Але мне не сорамна. Таму, так, бежим. Бежим далей у рулетку. Кого абіраем? Расіянцаў? Будем іх троліць. Пойдем. Я з таким добрым настроем зараз мне пан Васыль дадаў натхнення трошки. Таму зараз паразмаўляем з ім. Я так не хочу шукать. Здравствуйте. Витаю. А вы на России живете? Я на России живу. О, цудовно. А я живу в Беларуси. Это плохо? Нет, Ну, это ваши замечательно. проблемы, Я не мои. рад. Чего, пардон? Я кажу, это ваши проблемы, не мои. Я живу у Беларуси. Ну хорошо, я очень рад за вас. Скажите, калі ласка, Или а як вы у вас... с политикой что-то связано? Ну, Пробачте, дрэнна чую вас. то бишь вы на русском принципиально не разговариваете, да? Геона, щиро дякую. Бачу, вітаю. Вы на русском языке принципиально не разговариваете, да? А навошта мне переходить на іншаземную мову, скажите, калі ласка? Друзі, це лайк. Мне так подобається, як яны психують, бзікують зараз. Я ж для іх цуд. Разумеете, я так спочатку не хотела ж ходить до расіянців, тому що яны мяне выбешвалі, я іх не люблю. І яны мне, ну, увогуле не патрэбны, тому що я уже наслухалась, я уже набачилась. Але я ж разумею, що я адзіная беларуска. Яны маёй мовы не ведаюць. Яны маёй гісторыі не ведаюць, і я іх просто у ступор заганяю такі, що просто капец. Таму я вырашыла, што трэба іх хадзіць і троліць, і рабіць гадасці. Але не абражаць, потому што гэта нельга рабіць. Так, я нешта зрабіла з ОБС-кай не вельмі добрае. Мне цяпер незручна трошки. Так, поехали. Вітаю. Здрасте. Як ваші справи? М? Як ваші справи? Не понял. А ви славянин? Я? Так. Цыганин. Селянин? Ну, гэта розныя пазіцыі. Ёсць славянин, а ёсць селянин. Есть цыганин. Я зразумела, што вы селянин. Скажыце, калі ласка, у вас што чуць па каранавірусу? Наколькі небяспечная сітуацыя зараз у краіне? Да у нас ничего на России. Нічога на Расіі няма? Вы ўсе здаровыя? Нормально. Добра, што мяжу з вами закрылі, бо паперліся Слава вы Богу. зараз у Беларусь. Беларусь, что там у вас творится? Нічога не вытворваецца, а што павінна? Ну что-то есть у вас, говорят, там. Мне что-то один Ну так і рассказывал. у вас ёсць. Ну, А вы кажаце, што не, зноў брэшаце, як У нас- заўсёды? ну, сейчас по всю Россию распространился, милый. Ну, так а вы кажаце, няма. Из Китая. Ну, і што вы робіце для таго, каб не захварэць? Гарэлку п'ёце? Ну, вы неяк абараняецеся ад віруса, альбо Так. ніяк? Конечно.
Ну, горелку пьете. Коньяк и деколон. А Горелку деколон, пьем. пробачте, на во что? А деколон тоже хорошо помогает. От чего? Бактерии убивает. Якія? А де ви їх нахапалися у такої От всього. кількості, що вам треба одеколон аж пити, щоб не було бактерій? А что ты через карь аж бить надо? Я зрозуміла. Тогда Ну ён же не смачний. Напевно. Я А? не спробувала, але мені здається, що ну, це не те, що треба уживати, ні? А вы что там выживаете, как там от вируса? Не виживаємо, а уживаємо. Це значить це піть унутр. Что пьют? У вас трохи дисонанс іде Що по мовах, п'єте? тому що ви надергали з різних мов слов, а зараз не можете зрозуміти, з якої мови що брали, і тому, ну, треба вам ніяк, ну, синоніми казати, подобані слова, щоб ви розуміли, що з вами обмірковують. А вы что пьете от этого что-нибудь? От чого? Опасаетесь как? От вируса. А навіщо самого? піть? Яким чином може нешта допомогти, коли п'єш? Ну, теплу воду можна пити, звичайно, коли ти там, наприклад, з вулиці прийшов. І дренне надвор'я було, каб, ну, Теплий трошки воду? гортань обробити. Горілка не допомагає, я не веду. Гэта, розумієте, один хлусню сказав, інші підчепили, і як стадо баранов зараз, усі п'ють. Ну да. Ну, навіщо А так? что, горелка не помогает? Я не спробувала. І у мене нема захворювання, і я не уживаю горілку, тому у мене нема з гэтага, ну, сенсу нема уживати горілку. Ну а так можно, да, помогает она О, горелка? вам кіт з сокирою пише, Путін, верни їм фунфирики. Що таке фунфирики? Ні, я насправді не ведаю. Я Тоже можу горілки. здогадатися, але ну, я не уявляю собі, що це таке. Ну это как спирт такой. Это по-настоящему или обманывать? Это вот вирус, что это, настоящий или так обман все идет? Ну, ви думаєте, набрехали італійці, що їх стільки людей загинуло? Ну как ты думаешь? Конечно. Я не Думаю, что на самом деле І есть. так. китайці набрехали, і я бачила, на Росії там зараз брешуть з цього приводу. Ні, є Китайцы вірус. распространяют же все. Слухайте, ви же розшифрували ДНК віруса. Ну як, ну знов, розумієте, ви такі питання завсюди задаєте. Трошки яни у мене, ну, двоякі такі умовні, я не веду, як це називати навіть, нерозумні мислішки визивають. З одного боку ви кажете, вірусу нема, а з другого боку ви кажете, вірус розшифрували. Ну, дик ви, ні, ну, я не ведаю. Або так, або так. Ніякі не постійні. Я коли з росіянцями розмовляю, ніколи постійного нічого нема. Альбо видумують, альбо брешуть. Ви самі не боїтеся захворіти? Голову. Чего бояться? А, Что то Бог дает, что к ви лучшему. впевнені, що вас гэта не кранеться, а ніяк. Без разницы. Чому? Ви не хочете жити? Подальше его. Маска одеваем. Все, по городу ходим. А ходите. Ну я зрозуміла, тобто треба гакнуть горілки, опрануть маску і все буде добре, ніяка зараза вас не візьме. Да. Ну я тут, до речі, Лучше. я ще чула, що треба на ходу ходити, обдиматися з однодумцями, цілувати ікони, там на палки нечто носити. Тому, ну, пропоную я ще, ну, ось такі рятувальні, як вас кажуть, спосіб використовувати. Tu крестьянка? Пробачте, я не почула. Ты сама крестьянка? Я? Ні, я не вживаю, пробачте. Ты не уживаешь. До побачення.
Водка, сялёдка. Слухайте, мабыць, я нешта не разумею ў гэтым жыцці. Чаму? Каб ён на чарцей перагарам дышаў, альбо я не ведаю, як беларуская будзе перагар. Хто-небудзь напішыце мне, калі ласка, у чаце, мне будзе цікава. Я нават не ведаю, як гэта беларускай. П'яны не ведаю, як будзе беларускай. Неяк я з лексікона свайго, слухайце, самыя галоўныя словы, прабачце, уже сама заплетаюцца. Усё самае цікавае згубіла. Ну, дзе вы, расіянцы? Кіт Цукеры, гэта дысананс у галаве, ты ж ведаеш. Ну, што я тебе буду распавядаць? Ім нават пытанне такое, яно складанае для іх. Вельмі складанае. Яны самі не разумеюць, чаму. Таму я просто... У мяне зараз пазіцыя клёвая, таму што яны мяне не ведаюць. Яны ж чакаюць, што я такая белая, пушыстая. Вітаю. То бок, ну, да Украіны яны ўжо звыклі, а вось беларуска, і мне трэба, напэўна, з VPN-ам неяк разабрацца, але гэта да Фархада альбо да пана Васіля трэба завярнуцца, яны мне дапамогуць абавязкова. І прыкіньце, захадзіць з іх з Украіны, гамон будзе. Просто. Падпаліць так можна, што просто капец. Мінскія з верталёта брызгалі вадой, говорят, тебе з Мінска не грозіць вірус. Сказалі, каб ужываць яшчэ 250, дык не толькі гэтыя гелікоптары пабачыш. Ой, Джекс, ну завярнуў, нават я не могу прачытаць. Мілачка, вітаю, сонейко. Я сёння па расіянцах хожу. Але трэба зайти до Украіны, тому што я сёння стрымчык раблю яшчэ з дапамогай Александру Беспаламу. Сёння кошты збіраем для яго, і я іх накірую абасоблена да пана Васіля, каб ён мог там з сваімі там спосабамі яму перарахаваць. Таму сёння мой герой Александр Беспалы, нагадваю. Цудоўны чалавек, які ратуе жыццё, о Боже. Картина маслом. О Боже, такой мужчина. Да? Ты это хотел сказать? Не зовсім. Чего? О, по-иностранному заговорила. Нічога собі, ви так само. Ось гэта цуд. Але ведаеце, що саме клёве? Я вас разумею, а ви мяне не. Не разумею. Ну. Бачите, які цуд? Кажи тітьки, будь ласка. Я легко спілкуюсь українською мовою. Якщо ви її знаєте, то ми з вами знайдемо компроміс. І будемо спілкуватись українською мовою. Да нифига это не украинский, что ты грузишь. Это там, ну, через 2-3 слова что-то поймешь, а тут вообще это неправильно. А это по-белорусски, наверное, какой-нибудь старославянский. Напевно, ви не ведаєте, що існує країна Україна і мова у їх українська, а не українська. Як ви там вимовляєте? Слушай, давай по-нашему лучше, а? Я вообще не понимаю. Кроме слова украинский, украинский там, да. Меня Дмитрий зовут, я с Барановичей. Чудовно. А чому у вас Росія? Ви праз VPN сидите? Какая Россия? Ну в жопу до России. Они все там алкаши. О, свой, поглядите. Вирус расшифровали, молитву написали. Так, Алексей, это моя улюбленная тема. Я зараз хотела б, напевно, звернуться до своїх сяброў християн. Ви не думаете, що я вельми хочу вас протролить? Альбо я ніяк ставлюсь до вас дрэнна, тому що ви релігійні. Ні, зовсім ні. Я заўсёды вельми адкрыта і сардэчна свою позицию з гэтага боку высловліваю. Вы можете у кого хотите верить, и робить, что хотите, и любить, кого хотите насправді. Тут, ну, гэта настолькі прыватная тэма, але калі я бачу, што ідзе пандемія, велічезная колькасць людзей хварэе, а папы заклікаюць цалаваць іконы і робяць пры гэтым ходы і яшчэ і зазываюць людзей, а яшчэ і ў маім Тэрнополі зазываюць, тут, прабачце, не.
Тут усё. Гэта вось Тэрнопаль, гэта была астатняя крапка ў гэтай гісторыі. На Москве, калі ласка, хоць на руках адзін аднаго насіце і лабызайцеся, як мой кум сказаў, у губы. Але ў Цярнопалі ходу запрашаць маіх не дазволю. Дзякуй, Алексей. Так, малітва гэта клёва. Вірус расшифрован. Але я толькі не зразумела, чаму ў мяне высвечваецца Расія, а я на Баранавіцкага нарвалася. Он не свой. Добра. Кіцукіра, дякую. О, вітаю. Вообще пацанчиком, блядь. О, вітаю. Здрасте. А вы на России живете? Да? Цудовно. А я живу в Беларуси. Да я знаю, я потому что выбрал Беларусь. О, логичная связь не оборвались еще. Але я так себе чую, у меня вельми моцный отгук. У вас очень плохой звук, я вообще вас не слышу. Я кажу, у меня отгук иде. Что? Мне здається, у меня нечто сегодня с звуком. Атеистка УПЦ? Кто, я? Мне что такое, да? Слушайте, так меня ласкаво еще никто не называл. Я теперь так буду казать. Атеистка УПЦ. Олежа, дякую тобі щиро. Ой, мне здається, я мене не чують. Беларусь, привет. Вітаю. А, летай дальше. Коронавирусом попал? У вас коронавирус? Вы лікуєтеся? Нет, у вас. У вас. У меня нема. Я не пью горелку, не уживаю. Я не пью горелку, не уживаю. Нема. Слухайте, я зараз раздолбаю монитор головой. Отправь цифры свои. Монитор головой. Отправь свои цифры. Чого я не п'яна? Завтра на працю. А, мабуть, у їх так само... Хоча ні, я не чула, каб у їх карантин був. Олов'ю. Так, нечто такое. Я не кажу, што ўсе. Не, далёка не ўсе. Я прыватна ведаю вельмі добрых, цудоўных... Ну, у нас гэта отец. І, ну, у мяне нічога не павернецца сказаць яму там дрэнныя словы, таму што, ну, гэта просто цудоўны чалавек. Так, ён рэлігійны, але з ім паразмаўляць, просто пастаяць побач, ну, вельмі прыемна. Не, гэта не тое, што я там да ўсіх стаўлюся дрэнна. Я просто некаторыя рэчы не разумею, навошта гэта рабіць. Разумееце, гэта, ну, напэўна, было што самае, каб уся лікарня была ў коронавірусе і казалі, ідзіце да нас, лікуйцеся. Вось і ўсё. Ну, тое ж самае. Навошта вы ведаеце, што ёсць інфекцыя? Навошта вы людзей клічаце? Наадварот, трэба абмежавацца адзін ад аднаго. Няхай маскавіты ходзяць на ходу. Нема пытанняў. У Москве можна. Нам нельга. Таму, беларусы, будьце свядомыя. Я не кажу, што царква гэта дрэнна. Не, не царква дрэнна. Некаторыя людзі ў царкве гэта дрэнна. Епіфаній наш казав обмежити візити в церкву. Це наш патріарх. Я дуже Епіфаніям, я не можу сказати, що я там поклоняюсь йому, або я більш стала вірити в Бога завдяки йому, але це для мене дуже людина, це персоналія, яку я дуже поважаю, за те, що він робить. Йона, добраніч, гарних снів. Йоночка, тобі щиро дякую. Щиро дякую. Так, я не хочу по сеансах ходити, але треба. Скільки у нас там вже часу? О, вітаю. Як ваші справи? Что? Як ваші справи? А, понял. Блин, можно вам вопрос? Вы ветра боитесь? Кого? Ветра боитесь? Ні, чому я повинна бояться? Не боитесь? А вам что, уже надуло? А можно я вам тогда вдую? Гэта
Гэта стары жарт, і ў маём узросце мне такое уже не прапануюць. Гэта Да, можна это так казаць малалеткі. А мне, як разумнай і прыгожай дзяўчыне, трэба кветкі насіць, у рэстараны клікаць, у кіно вадзіць. Так што вы адсталі ад жыцця. Змяніце метадычку. Вітаю. А вы што, блогер? Не, я не блогер. А выглядаеце як блогер. Я знаю, мне часто это говорят из наушников из-за черно-белого эффекта, я понимаю это. Если бы я хотел это убрать, как бы, ну, я бы это убрал. Поэтому я вы ж меня вам не спросили, кажу, я вам що отвечаю. гэта дрэнна, Вы можете просто- верить, можете не верить. Ну, просто здаецца адразу, што ты зайшоў да блогера. А вось я не блогер. Як ваші Я понял. справы? Я вам объясняю, что мне это часто говорят, что я блогер. И попытался вам объяснить, чтобы вы более как-то в это поверили, не знаю, ну, основываясь на каких-то моих словах. Я Как зрозумела. справа, типа, как у меня дела нормально пойдут. Цудоўна. Скажыце, калі ласка, што у вас чуць па каранавірусу? У якім зараз стане ваша мястэчка ў краіне ў цалкам, як вы рахуеце? И у вас украинский, получается, правильно я понимаю, язык, которым сейчас Не, украінська вона виглядає і вона інша мова. Гэта беларуска. Я размаўляю зараз беларускай Или мовай. это белорусский? Или это... Мне падабаецца, што вы іх блытаеце. Я просто даже украинский. Я даже украинский не знаю, поэтому мне сложно понимать, тем более уже белорусский. А ви його і Как не я зрозумієте, понимаю, тому вы, що скорее всего, українського язика не існує. Є українська мова, білоруська мова. А ви спробуйте пошукати того, Хорошо, чого не спасибо існує. Спасибо за корректировку, но если вы российский, скорее всего, не используете, то сложно с вами общаться. Классно вы смотрите в чат, вообще без палева абсолютно. Я не скрываю, что я блогер. И со стулом стримите. Абсолютно не скрываю, Вы сказали что в самом я блогер. начале, У вы меня не зараз скрываете. чат, так, летит, и он вам комплименты вешает. Вы сказали с самых первых секунд, типа, что вы блогер, а я нет. Так у меня ник, я не блогер Хелен. Блять, какая же ты... Ну, лайк мне поставили все. Ой, блин. Что? Ну что? Ну а як з імі яшчэ размаўляць? Я у іх за здароўе не спытаю ніколі, таму што мне абсалютна ўсё роўна, што з імі адбываецца. А вось нейкую фігню казаць, гэта з задаваленнем. Чаго? Пан Васіль кажа, што я не блогер. Не, то бок ён кажа, што ён не блогер, а калі ён не блогер, дык я таксама не блогер. Як я могу быць блогерам, калі пан Васіль не блогер? Гэта дысананс у галаве. І тым больш, што ёсць іншыя рэчы, якія кажуць, што я не блогер. Так, ладно. Иду ва Украину, потому что я не хочу з расіянцамі размаўляць. Мабыць, у мяне атрымаецца сёння з украінцамі паразмаўляць трошки. Так, у іх маты. Ну, я іх не паважаю, я да іх стаўлюся вельмі дрэнна. Мне ўсё роўна, што яны мяркуюць аб мяне, як яны мяне абражаюць. Я вважаю, што аніводны чалавек, ён не можа, і гэта і датычыцца і дзяўчын, і хлопцаў. Калі чалавек пачынае абражаць, гэта, ну, скончваюцца аргументы. Вось і ўсё. Калі няма аргументаў, пачынаецца пераход на прыватны. Таму... Боже, малое сядзіць, зусім малое. Зусім малое. Мне здаецца, уже такія людзі з здаровым глуздам тут не будуць сидзець у такі час. Толькі мы тут таскаемся. І кум мой таксама. Hello. Ён мне поставил лайк. Гэта была Брытанія. У мяне праз раз выскаквае Беларусь просто. Я бачу па чату рулетцы, ідуць.
Так, згодна, пан Василь. Нехай думають, що хочуть. Мне собака, яна свиснула пакет, і гэта яна чавкае, калі што. Забери у яе, калі ласка, пакет. Яна не покусает себе. Забери, потому что яна зараз наестся пакет, і потім буде біда. Укусила. Ну, пробач. Образила дитя. Ой, мама. Вітаю вас. Пробачте, трошки у мене тут дитянок. Так, я веду, что мы веселая компания. Вітаю. Здравствуйте. А ви з України? Я? Так. Да, з України. Чудово. А з якого місця? Харків. Харків. Я вельми люблю Харків. А ви зараз на стрімі. Я сьогодні роблю стрім у підтримку Олександра Беспалова. Ви ведаєте, хто це такі? Мне вельми приємно, що ми з ним не приватно знайомі, але у чатах я його зустрічаю. Можете передати йому привіт, я впевнена, що він сьогодні буде глядіти цей стрім. І... Передать. Так. І ведаєте, коли такі люди живуть у Харкові, ти у собі у голові так думаєш, що усі люди у Харкові такі цудовні, як Саша Беспалий. Не. Алло. Так, так. Вас нехорошо. Повторите, пожалуйста, вас нехорошо слышно и видно, нехорошо так. Пробачте, мабуть, просто інтернет вельми поздно вже. Я кажу, коли я гляжу на харків'ян, на харківчан, правильно буде. Як правильно? Харків'яні, правильно? Українською ведаю. Білоруською не ведаю, на жаль. Мені здається, що ось Саша, і він асоціюється з усім населенням Харкова. І у мене є некоторі ще сябри з Харкова, і вони всі цудовні. Тому мені здається, у Харкові живуть цудовні люди. А вы откуда вообще-то? Из Беларуси. Ну, с какое место? Я мешкаю в Менску. Я был в Минске, в столице. Так, я из Менска. Там у нас очень красиво. Вам сподобалося в Менску? Нет, только в Минске, только возле аэропорта я... И все. Ну, каля аеропорта не вельми цікаво. Треба у центр їхати. Да, да. Возле Колян, возле аэропорта только лес видно и так. Так, так. Ну, ён далеко за МКАДом. Ну, зато красивый лес вообще-то. Ну, мені здається, усі ліси Еще пригожі. хочу туда поехать. Як у вас з карантином? У нас карантин, да, везде закрыто. На учебу не можем ходить, учебу тоже закрыли. Только в магазин, в аптеку только можно зайти и все. А у вас как? У нас нема карантину. А у вас там... Есть захворевшие 81 нашли человек. Вот вируса? Есть. Есть? Так. Понятно. Але ми спробуємо ви там, добитися, каб увели якщо- карантин. Не понял. Я кажу, ми спробуємо добитися, каб увели карантин. Ну, тому що без карантину вельми складано, нічого ж не обробляється, санітарні норми треба нові вводити, тому що стан інший. Что я вам буду распавядаць? Вы ведаеце, што такое карантин? Мы не ведаем, а вы ведаеце. І гэта насправді абараняе, але, на жаль, мы сёння маем тое, што маем. А вы с кем там, если не секрет? Но тут бегае вельмі багата розных жывёлін і мой дзіцёнак.
А у вас муж есть? Чому вас засюди питання гэта так цікавіць? Ладно, я побегу далей. Ён побежал ад мяне раней. Так, ну што, сябры, мабыць, уже схопіць, мы, напэўна, ўжо 1,5 гадзіны, 2 гадзіны, я не ведаю, колькі часу мы ў эфіры, і вы стаміліся, і, мабыць, я ўжо стамілася. Я была з украінцамі, я прапаную Харкавам цудоўным, якія вельмі... Я не была там аніводнага раза, але, ведаеце, у мяне там такія цудоўныя людзі жывуць, якіх я ведаю, і я вельмі хочу туды з'ездзіць, таму што мае сябры, па-першае, яны паказваюць, які гэта цудоўны горад, і па-другое, я ведаю, там ёсць цудоўны кантактны зоапарк. То бок, я хацела бы закончыць гэты стрым з Харкавам, таму што гэта цудоўнае месца, у якой мы, насправді, ну, мне здаецца, абавязкова з'ездзім. Таму я вам шчыра дзякую за вашыя данаты. Я абавязкова наступнага раза выведу іх на экран. Альбо, мабыць, давайте зараз спрабуем гэта зрабіць. Таму што я хацела бы вас таксама пачытаць. Ой, я зноў не туды полезла, прабачце. Я схавала гэтыя старонкі ў Яндекс, каб у мяне дзеці не ўлезлі і нічога не нарабілі. Бо я баюсь, што яны як пападуць у мае прыватныя суполкі, і будзе бяда, бяда, бяда. Заходзім праз Google. Зараз хвілінку мы паглядзім. Прабачце мне, сябры. Назім, нікога не пужала, що ти такое кажеш? Так, зараз, хвилиночку. Ой, мама. Так, сябры. Зараз я приберу штору. Сьогодні ми бачимо ось такі у нас коронавірус. Зараз я вам буду його читати. На добру справу. Ішов москаль по приліску, шукав собі пригоду. Світіло з неба сонечко, прекрасна погода. Аж раптом засвітіло і здригнулася земля. Болванка прилетіла в молодого москаля. Чудовий вірш. Слава Україні, живе Білорусь. Слава героям України. Гэта быў Валянскі Олежы. Дякую тобі щире. Олексій, донатик не летіть. Юночка вітає. І Олексій, вірус розшифровали, молитву написали. Сябры, ну, насправді, мені, видите, серце зараз співає, тому що я сподівалася, пробачте, не сподівалася, а мені здавалося, що я нарешті сьогодні, мабуть, нічого і не зберу. Тому що я яшчэ не такий, ні блогер, ні стример, як ви ж ведаєте про мене. Вось, я тому вельмі вдячна вам. Я сьогодні показала, скільки забрали, я потім буду робити такий агульний спис, і кожну копеечку я вам обіцяю, я вам покажу, яким чином ми їх доставляли до наших адресатів. І нагадую, сьогодні стрім був присвячений цудовному чоловіку, який рятує життя наших хлопців, які зараз знаходяться, на жаль, на війні. Нагадую, гэта война паміж Росією і Україною. Тому нехай вас ніхто не блытає, не слухайте росіянців, яны заўсёды брэшуць. Тому слухайте розумних людей. Долучайтеся до нас. У описании сторонка Александра, кто еще не поспел подписаться, подпишитесь, коли ласка, потому что у его есть цудовное видео, и он сам блогер, вельми разумный человек, инженер, а все инженеры, как математики, вельми разумные.
Все, щиро дякую вам. До зустрічі. Побачимося у ефірі. Слава Україні! Живе Білорусь!